Ось, і одразу воно так яскраво виділяється. Рухаємося далі. Ще якихось там шість отворів обв'язати. Нема що бачити. Четверо вже обв'язані. Зараз як прискоримося, як буде все файно. Минулого разу я хотіла засікти час, за скільки я обв'язую одну шкарпетку. І було година з маленьким хвостиком. А за 2 години я встигла обв'язати 2 шкарпетки. А тут маємо вже майже 1,5 години. А я ще досі не обв'язала і 1 шкарпетку. А, тут я ще її зшивала. Щось знімала з машинки. Але все одно якось. Якось так ось. Вийду ж зразу після цього ефіру. Куди? Ти хочеш вийти одразу після цього ефіру? Я згодна, давай. Зараз я дов'язую. У мене, значить, оцей ряд і ще одненький ряд для закриття цього всього. Щоб рівномірна була обв'язочка довкола гудзика. От, і я зможу вийти до тебе. Подивимося. А що покажеш? Так, скільки там? Ще два. Просто там є нюанс, я хочу його озвучити. В останньому ряді ти казала, що плануєш 2, тож я питаю, чи зразу, чи ввечері. А, я? Так, якщо ти зараз не будеш виходити, то я тоді ще обв'яжу ще 1 шкарпетку в цьому ж стрімі. Так? І якщо будуть сили, то одразу би вийшла і на тому каналі після цього. Але я не впевнена, що сили будуть. Бо все ж таки виматує. Знаєш, чомусь, коли в'яжеш наодинці сама з собою, і коли в'яжеш в прямому ефірі, це 2 різні в'язання. Начебто робиш одне й те саме, але ось руки, наприклад, тримаєш так, щоб в камері було файно видно. От. Що відбувається? Коли ж поза ефіром, то я тримаю руки так ближче до себе, і мені так менше втоми. Отож, я ще не впевнена, чи буду я сьогодні 2-й ефір виходити. Ще роботи повно. Треба перемотати нитки, бо я ще й досі не перемотала. Я просто взялася за обв'язку. От, тож, нині ще буде 2 шкарпетка, бо я все одно її буду обв'язувати. От, а потім після цього стріму можеш ти вийти. Так. А тобі б лише показати. Ну так, що покажеш, мені цікаво. Я тобі про що? Що на камеру поробки дуже важко робити. Так, да, я згодна з тобою.